самопочуття хороше по грі. Ну, якби було більше глядачів, то я думаю, їм би сподобалось. Куча моментів, куча голів. Для, ну, як сказати, правильно, для генеральної репетиції перед початком чемпіонату результат для нас не самий кращий, але він не був, я думаю, сьогодні самим головним. Угу. Ну, ти кажеш, багато голів, да, забили, але й багато пропустили. Це ж, в принципі, такий мінус, можна, да, сказати? Ну, як наше виправдання, можна сказати, що дорога трохи дала про себе знати, і температура була сьогодні жаркувато було в нас, як не гра, завжди припікає сонечко. Ну, перших 10 хвилин, поки розкачались, ну, якби не пропустили, то я думаю, такого рахунку не було. Ми б свої, думаю, голи забили, а команда суперника не вийшла в них так багато. Ти сьогодні забив черговий пенальті. Ти скажи, ти от коли підходиш до 11-метрового, ти завчасно знаєш, куди будеш бити? Чи, ну, от підходиш, думаєш, я буду бити в лівий чи вправий, а як? Як у тебе це відбувається? Розкажи. Не скажу. Ну, розкажи, ну, хоча б половину. Про це будуть знати суперники тоді.